З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Резонансна справа на Київщині. Хто і за що закатував 26-річного хлопця? Для мене дивно, чому він досі не під вартою. Що це я була, як мені це сказали? Дізнатися, чому раптом утекла дружина з дітьми. Хоч раз піднімали все ж таки на жінку руку? Треба розбиратися. Розкрити сімейні секрети та відшукати біологічну матір. Стало якось боляче. А вона коли-небудь вас обіймала? Перемогти смертельно надмірну вагу. Був один случай, вона після того дуже почала поправлятися. Мова йде про життя вашої доньки. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.